Шановні друзі, вітаю вас від імені Всеукраїнського клубу почесних послів науки ЦЕРН в Україні. Всеукраїнський клуб почесних послів науки ЦЕРН в Україні та його зіркові друзі запрошують на вебінар «Україна та країни Центральної Європи». Цей вебінар є 41-м за період початку діяльності клуба і 5-м в час війни України з російськими загарбниками. Спікер – надзвичайний та повноважний посол України Володимир Яценківський. Розповість про сучасний стан та перспективи розвитку відносин України з країнами Центральної Європи, їх ставлення до євроінтеграційних прагнень України та підтримку у війні з російськими загарбниками. Модератор Олександр Юров, голова Всеукраїнського клубу почесних послів науки ЦЕРН в Україні, член-кореспондент Академії технологічних наук України, провідний фахівець Національного центру «Мала академія наук України». Приходьте на вебінар, будемо вам раді! Слава Україні!